до студії «Нового дня» завітав політолог Федір Левченко. Вітаємо Вітаю вас, вас. доброго ранку. Добрий. Хотілося б дізнатися в першу чергу. Опубліковано було два рейтинги на вашій сторінці у Фейсбук щодо рейтинг впливових політиків та рейтинг впливових журналістів, блогерів, взагалі людей медіа. Хотілося б дізнатися, як взагалі виникла ідея створення таких ось рейтингів? Ідея проста. Дійсно, люди, які цікавляться політикою, людьми, які щось можуть розказати, я думаю, потребують якоїсь інформації, яка б їм говорила про якось, щоб їм допомогти орієнтуватися в тих людях, які продукують інформацію. Фейсбук, якраз, на мою думку, є тією площадкою, яка допомагає безкоштовно показати і надати можливість політику, державному службовцю, можливість висловити свої думки, показати якісь ідеї, відповісти на запитання, тому інше. Тому я вважаю, що якраз Фейсбук є тією площадкою, яка б можна проаналізувати, хоч за якимись невеличкими, скажімо так, показниками, і надати людям інформацію для роздумів. На вашій сторінці було написано, що рейтинг політиків – це другий рейтинг, рейтинг медіа – це перший рейтинг, хоча опубліковано було із різними датами. Да, просто рік назад був також перший. Єдине, я хочу сказати, що це якраз поки що підготовка до інших рейтингів, які нам дозволять більш репрезентативно показати її діяльність у Фейсбуці. В подальшому будуть дійсно такі важливі рейтинги, які б аналізували б не тільки там друзів, підписників, а обов'язково це пости, інтерес людей у вигляді лайків, перепостів, коментарів, кількості постів, які це пости, чи це просто якась інформація чужа, чи це дійсно думка і якісь зауваження чи пропозиції якраз цього політика чи чиновника. Саме про аналіз сторінок хотілося б дізнатися, яким чином, які критерії повпливали на те, яким чином було розподілено місця у рейтингу? В даному випадку брали тільки два звичайних критерії. Це кількість друзів і кількість підписників. На мій погляд, це один мінімальний такий критерій, який дозволяє говорити про те, що чи є чи широкий канал у того чи іншого політика чи чиновника для доведення своїх думок, позицій до людей. Якщо в нього є багато підписників і друзів, це канал, скажімо так, більш широкий. Якщо мало, то це менший канал. Хто ж зайняв перше місце у вашому рейтингу політиків? Якщо говоримо про політиків, це, по-перше, там є 99 чоловік. Там не всі політики-чиновники. Чому? Тому що багато у нас, на жаль, політиків-чиновників закривають інформацію від користувачів, про друзів і підписників. Якщо говорити вже про місця, то перше місце у нас зайняв екс-мер Олександр Сенкевич, його найбільший результат – це майже 5 тисяч друзів і десь 14 тисяч підписників. Далі йде Михайло Соколов, як не дивно, деякі здивувалися цьому показнику, але треба зауважити, що людина, по-перше, попрацювала в багатьох областях України, екс-народний депутат і так далі, тому це ніякого тут здивування не може бути. Далі йде голова обласної адміністрації Олексій Савченко. 9 тисяч підписників, але він скриває друзів. Но вже в слідуючому рейтингу, по словам його помічника Андрія Сеченка, вже буде інший показник, він буде відкрито. Четверте місце у екс-губернатора Вадима Мєрікова. Замикає п'ятірку народний депутат Артем Ільюк. Хочу сказати, що також тих людей, які все ж таки є у рейтингу, серед цих 99 чоловік, більшість все ж таки закриває або кількість друзів, або кількість підписників. Якщо б всі 99 відкрили б ці показники, він був би більш об'єктивний. На вашу думку, це випадково, що перші сторінки рейтингу, перші рядки займають дійсно люди, які займають місця владні? Це не випадково. Зрозуміло, що людина, якщо вона при владі, вона має більш доступ до інформації, вона більше, скажімо так, задіяна у якихось заходах чи подіях, чи пропозиціях, ініціативах, тому нічого дивного тут немає. А ось як взагалі впливає саме цей рейтинг, рейтинг підписників та друзів у соціальних мережах на впливовість саме політика і, можливо, на його популярність серед населення? Тут треба сказати, що
Я би так жорстко відповів би, що якщо політик, на мою думку, якщо політик або чиновник не має свого профілю в Фейсбуці, це досить погано, це свідчить про одне – людина не відкрита. Тому що Фейсбук – це безкоштовна канал інформації. І якщо людина ним не користується, намагається шукати канали телебачення, інтернет, сайти і так далі, то виникає питання, чому ж ти готовий з іншої сторони десь платити чи домовлятися за інформацію, щоб розмістили то, а з іншого боку не користуєшся безкоштовним каналом інформації. Тому, по-перше, це, ще раз повторююсь, якщо політик чи чиновник не має свого каналу в Фейсбуці, це в першу чергу говорить про його небажання спілкуватись з людьми, з громадою і людьми, які цікавляться дійсно політикою і ситуацією в нашій області. Чи порадили б ви нашим політикам, які займають останні рядки вашого рейтингу, дійсно подумати щодо цього і зробити більш відкритим свій профіль у Фейсбуці, долучити більше друзів, підписників? В першу чергу вони повинні самі собі порадити, дійсно зайнятися цим безкоштовним і ефективним каналом, який дозволить їм доносити свою позицію, інформацію до виборців, колег, жителів і так далі. Якщо чиновники – це люди, які тільки навчаються користуватися безкоштовними інформаційними каналами, то щодо людей медіа? Хочеться перейти до наступного вашого списку рейтингів. Люди медіа, які також впливають на населення. Взагалі, який вплив медіа на населення через соціальні мережі? Тут би я хотів сказати, що цікава річ зараз спостерігається. Якщо останні роки у нас було, скажімо так, підвищення ефективності новинових сайтів, то зараз, на мій погляд, якраз сайти дещо знизили свою популярність. Багато людей за останні роки забули про друковані газети. Дійсно, газети обласні відомі, вони впадуть в рейтингах, але перше, це зараз якраз рівень і можливість газет таких нішевих, наприклад, для одного району, чи для одного мікрорайону в місті, чи якогось там, скажімо так, великого заводу, вона набагато збільшила ефективність. Є вже приклади використання подібних газет у виборчих кампаніях, і з іншого боку, є вже приклади, от там Снігурівка, в першу чергу Снігурівка, друге, там, наприклад, Нова Одеса з'явилась, ми запустили одну нову газету, яку ми впевнені, там, через десь півроку ми зможемо витиснити якраз ту районку, яка була раніше. Величезна вже є інтерес до неї, до цієї газети. Тому якраз люди, які працюють у медіа, які працюють, скажімо так, чи волонтерами, чи взагалі займають якусь активну громадську позицію, вони в першу чергу свої позиції, свої думки, свої намагання подискутувати з іншими людьми, колегами, вони якраз це показують у Фейсбуці. І це якраз, знову ж повторюсь, це прекрасний канал, безкоштовний, який дає, по-перше, це показати себе, показати свої ідеї, показати свої починання, з іншого боку, покритикувати, подискутувати з іншими людьми і дійсно, щоб користувачі Фейсбука, вони мали змогу подивитись різні точки зору на ті чи інші речі чи події. Чимало людей також було опрацьовано вам у цьому рейтингу, але було чимало коментарів, яких писали, ви про мене забули, я також маю підписників. Це, ну, по-перше, це, скажімо так, показник того, як люди, ну, дещо, можна так не сказати, мають якісь комплекси. Потрібно більш простіше ставитись до таких речей. По-друге, треба розуміти, що дійсно я деяких людей міг забути по різним причинам. По-друге, прекрасно, що люди дійсно, якщо вони так реагують, значить їм це потрібно, значить вони бачать, що це ефективно, тому в слідуючі рази ми обов'язково виправимо всі ці моменти. Зараз хочу, щоб ви повідомили нам перші 5 осіб рейтингу відомих і впливових медіа людей. По-перше, там... Зараз хвилиночку, просто подивимось. Перше місце – це директор НТРЗ
В'ячеслав Сімченко. Було багато запитань, чому він в цьому рейтингу. Багато людей не знають, що він зараз не займається політикою, він не відійшов від партії БПП, він просто, скажімо так, людина, яка продукує дійсно цікаві речі, дійсно цікаву інформацію. Досить непоганий показник, майже 5 тисяч друзів і майже 11 тисяч підписників. Причому за останню неділю в нього по 50, там, по 40 за кожен день збільшується. Хочу сказати, що це гарний яскравий приклад того, що людина не є представником медіа, але звичайний підприємець має високий вплив на населення. На тих людей, які цікавляться інформацією. Не на всіх, на жаль. Друге місце – це Ілля Шполянський, відомий волонтер, який займається допомогою АТО і так далі. Третє місце тільки якраз у журналіста Андрій Лохматов, «Преступності.нет». Четверте – також у журналіста Олег Деренюга, «Главредник Вєсті». І п'яте місце, я все ж таки на перше називаю, це краєвєд, а не начальник управління по питанням культури, це Юлій Любаров. Далі вже також журналісти Прокопенка, Локацька, Бережна і так далі. Ці люди, які, на вашу думку, за вашими критеріями, мають вплив на людей щодо інформаційної сфери, яким чином вони впливають на наше населення? І як вони можуть користуватися цим впливом? Ці люди, по-перше, мають доступ до різноманітної цікавої інформації. По-друге, вони дійсно розміщають багато інформації різнопланової. І правильно підібраної інформації. І, на мою думку, ця інформація впливає, може впливати на різноманітні процеси в нашому місті. Чи подивитися на це з позитивної точки зору, то це звісно. Якщо людина настроєна позитивно, вона може нести позитив маси, допомагати позитивно впливати на якісь процеси. Але люди можуть цим користуватися і не дуже в гарному, можна сказати, сенсі. Як поступити тут і як населенню розуміти, коли на них впливають гарно, а коли не дуже? Це як і в юридичних питаннях. Якщо цікавитись дійсно методологією, методами впливу, маніпуляцій, то тоді людина буде досить швидко розуміти, маніпулюють нею чи ні. Якщо це там досить прості методи маніпуляції. Це просто потрібно цікавитись. Читати літературу, читати інтернет, тоді людина зрозуміє. Інакше, якщо дійсно вибрані правильні методи маніпуляції, людина не зможе це зрозуміти, вона підпадає під вплив. Захистити себе вона не зможе. Це майже неможливо. Що б ви могли порадити першим рядкам, що першого, що другого рейтингу, особистостям, які отримали дійсно визнання від вас, за коментарями, які ми читали на ваших сторінках, вони отримали визнання і від підписувачів вашої сторінки, і дійсно, люди кажуть, так, вони заслужено отримали ці перші місця у рейтингу. Що б ви їм могли порадити на майбутнє? На майбутнє, ще раз кажу, потрібно, по-перше, дещо спокійніше до цього відноситись. По-друге, на майбутнє дуже проста порада. Якщо ми готуємося до слідуючого рейтингу, а ми його обов'язково будемо робити, то потрібно займатися не друзями, не підписниками, а дійсно якісним контентом своїх позицій, своїх інформацій, те, що вони хочуть донести до населення. Чи поділитесь з нами секретом, наступний рейтинг у якій сфері буде? В сфері він буде в тій же, це політики, чиновники і люди, лідери громадської думки, але формула ще вираховується, я думаю, що ми цей рейтинг опублікуємо десь на початку листопада, але будуть вже ураховуватись показники, це кількості постів, це, скажімо так, реакція на них людей, коментарі, перепости, лайки, це кількість тих матеріалів, які були опубліковані на Фейсбуці, які були використані у засобах масової інформації. Тому що багато людей у Фейсбуці пишуть щось, але ця інформація, на думку журналістів, не цікава для широкої громадськості. Вони їх не використовують. А є дійсно люди, інформація, яку наші, наприклад, інтернет-сайти досить часто публікують. Це також показники, це також канал для доведення своїх позицій. Тому це також буде враховуватись. Єдине, що ще невеличкі будуть до цього ще невеличкі рейтинги, які стосуються, по-перше, тих миколаївців, які народились в місті Миколаєві, по тим чи іншим причинам виїхали в місто Київ чи в інші міста, але активно пишуть про Миколаїв. Або люди, які дійсно
є не миколаївцем, та живуть там в інших містах, але також активно пишуть про Миколаївця. Також він буде невеличкий, але такі люди є, і це цікаво. Друге, це ті люди, які проживають в районах та містах обласного значення. Там є також депутати районних рад, міських рад, є керівники районних рад, районних адміністрацій. Люди також вже входять в цю сферу Фейсбука, вони також намагаються донести свої позиції. Також є цікаві моменти, пов'язані от якраз з активністю їхньої у Фейсбуці. Що ж, ми будемо чекати на ці рейтинги. Я думаю, вони також отримують резонанс у соціальних мережах. Дякую.